Я планував собі інтерв'ю, перше питання, з яких буду, але десь за годину до інтерв'ю мені скинули фільм, сказали, ти готуєшся, подивись, ось є піратська версія, так? Чи знаєте ви, що вже є піратські версії в інтернеті, і чи намагаєтесь з ними боротися, щоб люди до прем'єри не дивились? Ну, це така була, скажімо так, спланована атака наших сусідів, вони там зламали там деякі моменти наших партнерів і перевели на російську мову, і запустили це напередодні наших показів, щоб нам зіпсувати свято. Але я знаю, що люди, які в Україні підтримують українське кіно, навіть якщо не подивиться, в кіно, тому що великий екран дає зовсім інше відчуття, і там нормальний звук, а не якийсь такий, коротше, ну, штука. Плюс я не підтримую піратство, і ну, тому ми з цим боремося, дійсно, це мери приймаються, і ну, все, що можемо, ми зробимо. Угу. Я вибрав коментарі, які там люди писали, але адекватні, а не там те, що вони розписували, просто порівнювали з бригадою, це ні, неправильно. Ну, тобто там завдання яке, тобто, ну, я як представник, скажімо так, певного круга громадських діячів, які дуже жорстко ставляться до Росії, тобто, і має певний вплив, тобто у них мета будь-яким разом життя погіршити і через кіно, в тому числі, як таку справу чутливу для мене. Угу. Там, як на мене, є цікаві коментарі, на які варто відповісти, щоб люди розуміли, про що фільм. Один з коментарів – покоління, яке виросло на блокбастерах Marvel, не зрозуміє ваш фільм. Ну, я теж думав, що це кіно більш для або хлопців, або чоловіків, які там жили в 90-ті роки. Ну, у нас було багато вже показів, і в тому числі в Україні деякі там закриті були, і фокус показів, і от в Кривоморозі була прем'єра, і на тижні кінокритики була прем'єра в жовтні. І дуже різні люди підходили, в тому числі молоді хлопці і дівчата, яким теж нам дуже подобається кіно. Ну, не ж таке жорстко, нічого страшного, і ми бачили по жорсткіше кіно. Нам цікаво 90-ті, що відбувалося, тому що цей фільм дійсно максимально реалістично показує цей час. Фільм знятий нестандартно. Для того, щоб його зрозуміти, треба час. І треба час, щоб привикнути до картинки. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, я не знаю, не зрозуміло, якщо люди дивляться щось крім Марвелов або якісь дурнуватих комедій, щось якесь більш-менш серйозне кіно, то їм це зайде, тому що там нічого складного супер нема такого. Це не такий прям складний артхаус, кіно достатньо глядацьке. В тому числі це мені критики закидували це, що там ти зробив кіно, яке для глядачів, тому що роблять люди для фестивалів кіно, щоб там всі там довгі плани, всі там спали в залі. Це таке. Це кіно дуже динамічне і. Ну, я робив не то, щоб хотів комусь подобатися, я знав, що цю історію треба розповідати саме так. Угу. Фільм показує, що Україна не Росія, і вона інша зі своєю історією. Це так. Тому це не бригада, і це не бумер, і це не брат. Це Носорік, це українське справжнє кіно про 90-ті. Угу. Таких фільмів багато в різних країнах. Добре, що нарешті Україна зняла своє. Це початок чогось нового в українському кіно. Ну, не знаю, я не фанат кримінального світу, кримінальних фільмів, не слушаю радіо «Шансон» і не дивлюсь такі фільми. Ну, тобто, серйозно дивлюсь, там якісь Скорсезе, Тарантіно і інше, але загалом не фанат всього цього. Ну, зняв це кіно і більше до цієї тематики повертатися не буду. Тобто, буду зніматися кіно інше, кіно у мене плани різні. І це просто приклад того, що можу знімати кіно якісне, глядацьке, яке чинять на фестивалях і яке можуть купувати, в тому числі, за кордоном великі покупці контенту. Фільм, який абсолютно не викликає співпереживання до головного героя фільму. Ну, це була ізначально така ідея показати антигероя, хлопця, який нічого хорошого не робить, але багато кого, тільки що було інтерв'ю з дівчиною, їй там 22 роки чи 23, вона займається не то, щоб сильне кіно, але ну, трохи мистецтвом, і розуміється на цьому. І вона каже, от я все одно йому співчував, навіть не сказати, що він нічого хорошого не робить. Це таке було завдання, комусь це заходить, комусь ні. Угу. Цитата теж. Тупий кінець. Чому людям не міг не зайти? Ну, комусь не сподобався кінець. Угу. Це дуже просто. Це кіно, яке точно подобається всім. Тобто половина кіно це буде фанатові, половина буде його хейтити. Ну, хтось там боти, зрозуміло, там працюють за зарплатню. Там насправді це була новина, що во Львові відкрили фабрику ботів, там 40 тисяч аккаунтів, які працювали на Росії. Для мене це жахлива новина абсолютно, що це таке можливо в цьому місті. Такі люди, які працюються за гроші, просто цинічно, абсолютно. Це дійсно жахливі речі. Якщо це відкинути, а дивитися справжні коментарі справжніх людей, то ну, багато кому не сподобається. Це нормальна історія. Тобто ви не знаєте кіно, яке подобається всім.
Але то, що цей фільм будуть обсуждати, про нього будуть говорити, якось спорити про нього, це однозначно. Ну я скажу так, я почитав відгуки, коментарі, послухав ваші інтерв'ю, і я точно знаю, що я буду робити в кінці лютого. Я піду на фільм в кінотеатр, особливо в кінотеатр. Це дуже правильна позиція, тому що, по-перше, треба підтримувати офіційний контент, треба підтримувати українське кіно, і це кіно, яке точно ви не пожалієте, якщо на нього підете і подивитися в хорошій якості, з хорошим звуком, справжнім українською мовою. Тому що це була дійсно проблема, тому що фільм «Кримінальний світ» розмовляє російською. А мені треба показати українською, тому що це, по-перше, вимоги національного фільму, по-друге, це дійсно просування культури, я хотів це робити. І тому це були певні проблеми, але я зробив так, що це українська мова, скажімо так, приблотньона, виглядає достатньо природньо, не вибивається. Можна говорити, що мова – це зброя, і ви її використовуєте? Однозначно. І культура – це не завжди, коли діти приходять на день народження Шевченка і співають якісь пісні, і кладуть квіти. Це не тільки це. Це теж, коли люди дивляться якесь сучасне кіно, це можливо, фільм про минуле, а знят він сучасно. Тобто молоді це буде подобатися, вони будуть це дивитись. Навіть ті, хто, скажімо так, у нас багато ж в країні, хто не дуже розмовляє українською, розуміють, але не говорять. Але це може когось спонукати на те, щоб краще вчити і розуміти, що це круто. Українська – це круто. Круті хлопці розмовляють українською. А ви будете, не знаю, задоволені, якщо цей фільм спровокує моду на українське кіно або серіали про 90-ті в стилі такому, як знімаєте і подаєте ви, а не коли в нас просто копіюють щось російське? Ну, я не знаю, чи стане цей фільм культовим, це стане фільм проходним, яким ми не знаємо, яке у нього майбутнє, але бачачи наш старт в Венеції, інших фестивалях, бачачи, нас багато купили за кордон, наш купив Netflix, перше ігрове кіно українське, я знаю, що це кіно будуть дивитись однозначно, і в Україні ще його багато не дивились. Люди подивиться і ставлять свою думку, яке ви місце займе, вже історія покаже. Зараз є фільми на підході, які знімаються про 90-ті, зовсім різні фільми, не схожі на це. Ну, якщо ж буде хтось копіювати, ну добре, спробуйте, якщо зможете. А так, загалом, для мене це тема закрита і все. Я хотів зняти одне кіно про це, я його зняв і рухаюсь далі. Чи існує якась імовірність, хоч мінімальна, що ви погодитесь на продовження? Ноль. Навіть якщо він стане там дико культовим. Я сказав ще раз. Ноль. Так що всі розмови про продовження можна вже припиняти. Фільм може спровокувати ностальгію за минулим? Тому що люди, які з Кривого Рогу дивилися піратку, писали, круто, моє місто, 90-ті. Але всі казали, дякую за ці сподах і дякую, що це закінчилось. Можливо, у Кривому Розі не до кінця це закінчилося, там деякі люди продовжують жити таким життям, на жаль, для цього міста, але ну, все одно воно потрохи-потрохи розвивається. Дуже багато, от у нас була прес-конференція, всі україномовні були запитання, і дійсно це україномовне медіа в Кривому Розі, розумієте? Тому що дійсно це потрохи-потрохи ситуація змінюється на краще. Чому Носоріг? Я не пам'ятаю, там Завіння у Львові були, та Коля Рокеро, тобто таких хороших поганяло? Ні, це більш не поганяло, навіть, хоча там є певний сюжетний поворот, чому називають його саме Носорігом, а це більше внутрішнє, це така тварина, яка достатньо агресивна, сильна, яка біже прямо на пролом, товстою шкурою, але що у нього всередині ми не знаємо. Оце такий кіно і такий персонаж. Носоріг часто діє агресивно, як самозахист. Там бачить вогонь, бачить якусь потенційну загрозу, він зразу нападає, робить такий вибір. Чи є тут ця аналогія, що герой мав якийсь вибір, але вибрав цей агресивнішу поведінку? Ну, якщо це можна було сказати одним реченням, не треба знімати кіно. Бо це фільм зняти. 10 років страждав, щоб на це питання відповісти, тому так відповісти не зможу. Тільки кіно подивитись. Кожен сам знайде це або не знайде. Мене пише коментарі, що за херовий кінець, якесь кіно не зрозуміло. Розуміло. А хтось каже, да, мене це чіпануло, то і мені багато сказав, я не можу після перегляду, ми не можемо це зараз говорити, не треба подумати, а краще подивитись ще, тому що багато, дуже насичений сюжет, і знято дійсно так дуже динамічно, і людям, ну і скользко, це не розжовується, це не жвачка, розумієте, це не перемолений фарш, такі куски м'яса, яке треба ще переживати на плані такого усвідомлення. Ну те, що я бачив, я скажу, що це дуже хороший візуальний ряд, який мені напевно, вперше в українському кіно, я скажу, це дуже круто, дуже класно. Тебе вже цей візуальний ряд чіпляє, щось поглинає, а діалоги, всі інші події тобі додають якось додаткових запитань і на подумати. З цим проблем там нема. Чи є реальний прототип героя, чи з когось малювали?
та, є прототип героя, мій товариш, який пройшов певне життя і дійсно іноді рухне дуже хороші речі. Ну, тобто не всі, хто був в кримінальному світі, вони там вбивці там, і якийсь такий, там просто, ну, така була робота. Життя його змінилось, і цікаво його ставлен до цього, і взагалі якось у нас була розмова, яка дуже мене показала його з іншого боку, і я подумав, о, я хочу про це зняти кіно, от про от цю от внутрішність, що люди відчувають, тому що фільми, де от такі всі дуже прямі, прості ті хлопці показуються, або хочуть з них робити такі хороші такі хлопці, це зовсім не хороший хлопець, але якийсь щось у нього є, якась своя філософія, якась своя розуміння. І від цього я пішов, а вже написав цього Носоріга, вже якийсь зборочний образ, це не є 100% прототип, там тільки хтось, від кого я відштовхнувся. Угу. Я коли почув, Сенцов знімає про 90-ті, буде кримінальна драма. Перша моя асоціація була, о, фільм про башмаків? Чи є там щось з історії Криму, башмаків? Ні, з історії Криму нема, тому що і навіть прив'язки до Кривого Рога нема там. Тому що я не хотів когось ображати, щоб когось дивитися, це от у вас, тільки в вашому місті. Ні, там, якщо ти не знаєш, що це Кривий Ріг і не розумієш, що це місто, впізнаєш його, ти не розумієш, що це Кривий Ріг, і тому я хотів просто знімати якесь провінційне, промислове українське місто, яке от потерпає в розрухи 90-х. І що взяв свого досвіду, дійсно, або взагалі з досвіду нашого життя в 90-ті роки, тому що багато що сам бачив, щось придумав, щось так потрохи-потрохи склалося. І в Львові теж були зйомки, чому довго тут прем'єру. Ми там знімали Німеччину у Львові, тому що ми не могли виїхати в Німеччину, бо вже коронавірус на обмеження жорсткі. Приїхали сюди, знімали. 3 дні, через 4 дні, я пам'ятаю, і багато загальних планів потім ми убрали, хоча ми прикривали вулиці, робили такі пару красивих планів, але потім дуже впізнаваний був Львів. І я не хотів, щоб люди, українці дивилися, о, це ж у Львові, оце я не хотів, розуміти, тому що ти знищує магію кіно, розумієте. Бо ж повинно бути в історії, а не шукати, де це знімалося. Так. Чи має цей герой щось від вас? Бо теоретично, ви теж в 90-х були, ви зробили правильний вибір. А ось, але все одно десь роздоріжжя якесь було, чи є якісь сумніви, які ніколи вас... Ніколи роздоріжжя не було, і я не такий був спортивний в ті роки, скажімо так, ніж зараз, і ніколи не хотів бути таким. Там багато було бажаючих вступити в бандитські круги, там не так легко було ще потрапити, розумієте. Не всіх брали, і це було не так легко. Але це було так модно. Ну, я знав, що це якось вони роблять неправильні речі, і мені таке життя не привабило. Тому я пішов в економічний вуз вчитися, там, займався бізнесом до 30 років. Але життя було таке, і воно було пронизано всім цим. Ти або доброшував з бандитами, або працював, або був там. Ти не мог бути просто поза цим освітом, тому що вони були все, і вони все контролювали, всюди були. І тому це було так. Але щось від себе завжди ти виносиш. Тобто, якщо б я був тоді там або був в цій ситуації, як би я робив? Тобто, щось від мене там є, але невеличке. Що Філімонов додав фільму? Чи є було щось? Додав свої харизми, саба своєї природністю. Я шукав людей саме таких, яких таких є певний досвід, негативний досвід, які робили різні речі, які тримали зброю, які били інших людей, які пережили, ну, багато часу в своєму житті. У нього було таке дуже життя барвисте, скажімо так, і продовжується таким дуже барвисте. Він його змінює, це дуже повагу велику до нього, як до особистості. Це цікаво знімати особистість. І він дійсно робить такий певний розвиток в себе, що робить мій герой. Це от, було такі дуже природні ці моменти теж. Ну, і дійсно, в сценах, які такі динамічні, фізичні, він був як треба. Те, що і акторські теж, тому що два приза акторських так пресно не дають за кращу акторську гру. Да? Це неможливо купити на ринку якось, да? Це ж не корупція. Там, причому на одному з фестивалів, якщо не помиляюсь, Ума Турман колись отримувала роль кращої акторки. Так, це Стокгольмський кінофестиваль, який трохи спеціалізується на таких фільмах от такого жанру. Там Тарантіно отримував, Гаспар Ноє, Скорсезе, Трір, і ось стати в один ряд з такими режисерами, це для мене дуже приємно, тому що вони саме такі фільми люблять, цей фестиваль. Mm-hmm. Зазвичай актор знявся, все, він пішов в іншу роль зніматися, чи в театрі працює на телебаченні, Філімоновим інша роль. Він активний, він активіст, цілком вірно скоро стане кандидатом десь там в депутати, в партії і так далі. То він публічний, довкола нього є багато інших подій. Це зараз допомагає просувати фільм, чи десь відволікає людей?
Ну, по-різному. З одного боку, так, да, він як актор додав дуже сильно, він зробив свою роботу дуже добре, але ще його особистість є як публічна. Я не брав його через публічну особистість, навіщо? Тобто, я вже потім дізнався, що він там є, щось там, да. Інше, з одного боку, допомагає, тому що за ним є певна кількість його там фанатів, сторонніх прихильників, які про нього знають, і через це заходять в кіно, знайомиться з кіно. Є і певні негативні речі, тому що там закидають на його минуле, скажімо так, дуже барвисте, скажімо, одним словом. І це дає певні проблеми і певні не то, що неприємності, але певні бар'єри, які чинять, опять же, використовує наш північний ворог, Росія, тому що вона робить дуже багато, щоб цьому фільму нашкодити. Я скажу так від себе, краще прочитайте, хто такий Боцман, і питань до Філімонова взагалі не буде. Ну, так, читаючи відгуки десь критиків, читаючи ваше інтерв'ю Філімонова, у мене ж склалося враження, що фільм десь таки трошечки показує грязну білизну суспільства, на яку він не хоче звертати увагу. Нібито про 90-ті, але телефонне право, зв'язки з політиками, це ж і десь такий натяк на те, що у нас зараз є ще ці проблеми, яких ми не позбулись. Так. В цьому фільмі дуже багато шарів. Перше, це історія трагічна людина, там кримінальний сюжет такий динамічний. Загалом показати життя 90-х, як воно там починається з дитинства героя, проходиться, як це нас змінило, як це було, спогади. Але є більш такий суцільний поштовх, крім того, щоб казати, що молодість, що бандитизм нічого хорошого не несе в собі, це дуже реалістично показано цього боку. Там нема такого моралізаторства, розумієш. Ти просто сам робиш правильний висновок. А ще це такий мостик трохи з 90-х на наше суцільне життя сучасне, тому що цей час дуже-дуже змінив, ми саме це не розуміємо, тому що ми досі так ментально багато в чому живемо по поняттям, а не по закону, розумієте. В случаю чого ми телефонуємо якимось своїм друзям, знайомим і будемо вирішувати, а не телефонуємо в поліцію. Ми не йдемо до суду, що знаємо, в суді нема справедливості. Не віряємо нашим політикам, тому що вони нас завжди обманювали. Ми не віряємо чиновникам, тому що вони нас будуть качати з нас гроші на всі взятки і так і все інше. І тому дійсно цей фільм показує, звідки це все пішло, і показує, що от ми досі цього ноги не витягнули з цього 90-х. Угу. В Росії є страшна романтизація 90-х, бандитів, як пацанов, які піднялись, є такий культ, навіть окремі канали про це пишуть. Чи є ризик, що цей фільм частково якась аудиторія може сприйняти як романтизацію? Подивіться, хлопець з нічого став кимось. Ну, хтось може сприйме, але точно це не буде переважна така думка, тому що фільм в будь-якому разі він веде дуже чітко зовсім до інших висновків. І хтось побачить своє, розумієте. Ну, слухайте, люди там бачать плями в цьому невеличкому постійно показувати голих жінок, розумієте. Ну, люди от бачать своє завжди. Врахуючи, що про 90-ті. Ваші три найяскравіші згадки про 90-ті. Ну, можна менше. Просто я не знаю, слухайте, це час, коли пройшов там моя молодість, там була 20-25 років, там ці період, да, це дуже весело було і прикольно. Там, це там багато чого було цікаво. І тому люди часто хтось згадує радянські свої 90-ті, тому що була просто їх молодість, було веселий час, і будь-яка такий час студентський, він дуже веселий. Тому я не можу назвати це щось. Як на вас 90-ті вплинули? Позитивно, негативно, щось додали, щось забрали? Люди, які пройшли 90-ті, і там хтось займався різними справами, хтось займався от як бізнесом, все це. Ну це закаляє, розумієте, це не зараз. Зараз теж є проблеми, є у нас там і поліція може прийти кришанути, і там хтось там ДБР, там у нас тут прокуратура, там багато проблем, тобто не все так чисто з правоохоронними органами. Да, і досі є прояви бандитизму, когось похищає там бізнесмена, все це інше, такі моменти теж буває, але це носить вже такий очаговий порядок, а тоді було постійно. Коли ми жив в Сімферополі, там почало 90-х років, там в день стріляло, вночі там все, війна така йшла з зривами, з кулеметними чергами, там, ну страшне було. Я як прочитав один з коментарів, чоловік з Маріуполя написав, каже, я в 90-х жив у Маріуполі, в 6-й вечора треба було попасти додому, бо вже в 7-й все, стріляли, каже, тут показали, що дивіться, що було, не треба за 90-ми плакати. Це правда, це правда. Це фільм, в одного боку, когось визиве спогади такі, да, певні, тому що була молодість, було прикольно, да, це було моє, але точно не ностальгії, розумієте, от не ностальгії, тому що це фільм точно воно не дає такого, як же було здорово, ні. 22-й рік. Це зараз буде 10 років, як ви почали роботу над фільмом. Від старту і до того, що вийде на екранах. Наскільки це теж саме, що змінилось, що додали, що забрали?
Ну, як сказав фон Трір, якщо фільм вам вдався на 70% ваш задум, це дуже хороший відсоток. Він десь вдався, так. Воно є. Щось не вдалося, це правда, щось там не так, як бажалося. Ну, але в цілому задум вдався і реалізація його є. Всі пишуть, що фільм жорсткий, жорстокий. Оці всі сцени, вони мають підсилювати враження від 90-х? Чи вони мають просто... Я не ставлю себе за мету зробити його там максимально лякати когось. Просто я коли щось беру зробити, я роблю це максимально якісно і реалістично. Тут теж були певні сцени, тому що це кримінальна драма. І знаєте, коли там в певний момент камера відвертається або роблять стик, я просто не робив. Я показував все до кінця і не смакував цього ні в кому разі. Тобто не мав такого життя. Я не якийсь там, знаєте, як полюбляють насилля, цього смакують. Ні, цього немає. Статизації насилля нема, просто є реалістичне насилля там, де воно треба. Тобто його не більше, ніж... Тобто людей там бувають набагато менше, ніж бувають будь-якому пересічному голівудському бойовику. Просто там показано так, знаєте, так, ну, от, ну так. Вбили і вбили, що там з тим, що бах-бах-бах убив. А в мене так просто нікого не буває. Чому прощення, а не покарання було вибрано? Ну, тому що це християнський мотив головний. Розумієте? Християнський мотив, особливо ну, в Новому Заветі, це про прощення. Чи можемо простити людину, якщо вона дійсно кається. Дійсно, щиро. І от про це, навіть таку людину. І це більш цікаве питання, ніж доганяти когось за це. Він сам себе доганяє. Але чи не буде це якраз проблема в людей сприйнятті? Ми там швидку наживу взяли, десь вкрали, десь взятку заплатили, ось, потім покаялись і все. Там тема дуже хороша, це обговорюється. Це прям. Що дивіться, йдіть на фільм з 17 лютого. Це правда. Це правда. Тому що дуже важко говорити про кіно, тому що краще його подивитися, обговорити потім, ніж казати. Там. Ну, будь-який режисер каже, приходьте на моє кіно, це класний фільм, давайте, хлопці, вперед, вперед, вперед. Ну, я зняв кіно. Я зняв його, перш за все, для себе, так я хотів, розумієте. І для мене дуже приємно, що люди його дивляться, людям воно цікаво, обговорюють. І я хочу, щоб його подивилися, як можна більше людей мали свою думку. В українців є така погана риса, на мою точку зору. Вони люблять перекладати відповідальність за все, що в них відбувається, на когось, хтось. Чи є це в фільмі, як це відображено? Це однозначно. Це в фільмі якось показано окремо лінію з того ж самого актора. Винен хтось йому, та? Тому він став бандитом, тому він діє. Ну, слухайте, ну, в побігі з Шоушенка ще там казав, що ну, в в'язниці немає винних. Я теж був в в'язниці, там винних не знайдеш днем за гнем. Всі вбивці по 2-3 жмура, винних нема, розумієш. Вас купив Netflix, наскільки я слухав, ну, ще іншого продюсера Іванова, та не можна так розказувати по контракту. Ну, вони сказали, да, що ні, жодної інформації не давайте, все там, все. Та, але вас купили вже для CDF, для показу, в різних країнах купують. Вартість стрічки була 50 мільйонів гривень, з яких 25 дали державний бюджет, та? Чи вдалося вже частину відбити за рахунок оцих продажів прав на показ? Ну, це ще контракти, ще грошей нема, розумієте, тобто, да. Подивились, який буде прокат, подивимося, як воно все збере, тобто, там вже якась історія. Тобто стосовно хто скільки вніс грошей, стільки отримує прибутку, розумієте? Тобто, якщо фільм взагалі все це збереться докупи, фільм відіб'ється, це дуже добре, тому що ну, для такого кіно достатньо великого, амбіційного і авторського, тому що це не комерційне кіно за задумом. Просто воно вийшло таке глядацьке, розумієте, але воно не комерційне. Тобто я не робив якісь певні речі, щоб когось там потрафити комусь, щоб ну, дивитися, як це прикольно. Я знімав максимально відверто, як я хотів, як автор. І у нас багато фільмів взагалі не відбувається. Багато фільмів, які знімаються, в тому числі за державні гроші, вони взагалі не виходять в прокат, розумієте. Ну, а до мене увага велика, тому що я повинен забрати всі фестивалі на світі, забрати там 100 мільйонів доларів, тоді, ну добре. І то щось кажуть, щось погане. Настільки скажене весілля відбувається, але ліпше б воно не виходило. Моя суб'єктивна точка зору. Ну, різні фільми потрібні. Так, комедії, скажене весілля не відбувається. Тому що, якщо ви ну, знаєте трохи математику і бізнес-модель прокату, третину від зборів отримає виробник. Половина від зборів іде кінотеатрам. Ще 20% йде дистриб'ютор, тільки 30% йде виробнику, який теж розподіляє свою долю проміж всім. Тобто, ті, що ми зробимо, все піде в державу, і я сподіваюся, що ми, якщо не всі гроші, ну, велику частину повернемо.
Велика Британія. І це буде дуже велика різниця від інших більшості, які просто нічого не повертають. Велика Британія, Франція, Італія. Це ті країни, які були озвучені, де куплено фільм для показу. Можливо, ще якісь додали? Ще Польща. Ну, постійно перемовини, тобто я не займаюся напряму, тому що я хоч це продюсер, у нас є World Sales, британська компанія, яка продає і от вела ці перемовини з Netflix. Тобто ми в курсі перемовин, ми просто не ведемо їх, тому що є люди, які оптовики, скажімо так. Вони взяли у нас контракт на весь світ і продають його всюди в розницю, розумієте? Угу. Недавно вийшов фільм «Стоп, земля». Чи бачили ви його? Так, бачив. Як вам фільм? Ну, це трохи не моє кіно, тобто ви розумієте, що «Стоп, земля» на сорі, це фільми з різних вселенних, розумієте? Але це дуже якісне кіно, це дуже таке тепле кіно. Таке, ну, і успіх його достатньо високий на фестивалях, і в прокаті вона забрала 4 мільйони, заходя з дуже низьких позицій в плані проката, тому що в кінотеатрі в нього не вірили, а люди прийшли. Та, сеанси були на 10-15 перші. Що? На 10-15 перші сеанси були, знову, хто на це кінотеатр стало давати. Ми зараз, ну, з Сергієм заходимо трохи краще, тому що ми з усіми кінотеатрами поговорили, казали, ми робимо велику кампанію, це велике кіно, давайте робити, дайте нам нормальні сеанси. Нам небагато, але буде вечірні сеанси, так що приходьте. У нас якийсь момент були фільми суто такі розважальні, щось скопіювати Америку чи скопіювати Росію. Так само в музиці, в іншому мистецтві. Але зараз теж «Стоп, земля» – спосіб подивитися на підлітків збоку, що вони роблять. Ваш фільм – рефлексія на 90-ті, та? Умовно, в музиці є паліндром, який рефлексує теж на те, що у нас було 80-ті, 90-ті. Суспільство доросло вже до того, щоб відрефлексувати і проговорити болючі теми і змінитися? Однозначно. Тому що якщо ми будемо знати нашу історію, у нас немає майбутнього. Ми будемо по кругу ходити по цим самим граблями. Розумію, чомусь ми такі... Взагалі цивілізація людська виросла тоді, коли з'явилася письменність. Вони почали фіксувати свій досвід. І осмислювати його, не робити ці помилки, рухатись далі. Ви казали, що однозначно наразі ви не готові знімати фільм про своє ув'язнення. Але чи можливо, щоб ви зняли про чиєсь ув'язнення, для прикладу, Станіслава Сєєва? Я там не зовсім, як не просто не сказав нуль ніколи, да? А ти сказав, що зараз я не готовий, тому що це, ну, слухай, це болюча тема. Я розумію, що це важливо, можливо, для країни, важливо для просування нашого проблематики за кордоном, так, для дійсної, хорошої, правильної пропаганди державної. Да? Но мені важко це робити, тому що це моє життя. І хтось мені підходив, якийсь чоловік на показі, да, або щось на фестивалі, не пам'ятаю, хто такий, ну, звичайна людина, говорить, слухай, а чого ти не знімеш про себе? Я, от дивився фільм «Кіборг», який класний, я дуже важко дивилась його, і я, говорить, його там півтори години там в два прийоми подивився, ледь-ледь, таке дуже важко. Слухай, тобі півтори години було важко, а мені треба на ці два роки віддати. Mm-hmm. Всім жити. І це не так легко. Чи можливо, щоб там, умовно, про Станіслава Сєєва зняли? Це та ж історія, яка всіх чіпляє? У нас зараз є фільм «Відблиск». Якщо ви знаєте, він був в Венеції теж і був в головному конкурсі. Так, претендував на головний приз «Золотого льва», на жаль, не тримав його. Але це дуже якісне кіно, і це Валентин Васинович, який знімав фільм «Атлантида», який теж дуже був вдалий на фестивалях. І там є епізоди в ізоляції, про ізоляцію, тому що Станіслав Асєєв там був консультантом цієї історії і навіть знявся епізодів маленький, але він фінальний, він є в трейлері, але його нема в фінальному. Так буває. Так буває, і мав фінальному монтажу, але фільм дуже сильний і така достатньо нормальна частина його відбувається саме в ізоляції. Тобто про цей фільм вже є. Ось такий. У нього дуже класний, цікавий художній посил, тому що Валік – оператор, він нереальний, крутий візуаліст. І якщо ви дивились «Атлантиду», дивились? Так, тяжко. Виключайте камеру. Я не знаю, навіщо втрачаємо час просто на це. Наскільки важко режисеру Сенцову стати поруч з активістом Сенцовим і в'язним Сенцовим в сприйнятті суспільства? Це не та ж людина, розумієш? Чому там? Ні, в сприйнятті суспільства. Немає роздвоєння лічності. Просто суспільство, коли починає говорити про от там в'язень Сенцов зняв фільм, то вони не акцентують увагу, що є режисер, я його бачу. Ну, в мене, так, да, багато цих всіх і регалій, і якісь таких от, ну, наприклад, діяльності, кому кажуть, як вас підписати там, ну, через кому чи якось там. Просто що Олег Сенцов, це, ну, достатньо розуміло. Тобто все це в мене всередині вміщається, я роблю те, що я хочу робити, можу робити, що в мене по силах і що мене цікаво. Дякую за розмову. Дякую.
Атлантиду треба подивитись.